Який у вас настрій? Дуже добрий настрій. Трішки є смуток щодо відміни деяких заходів, які ми планували на завтра. А так, завдяки тому, що сьогодні ми зібрались тут всі разом, гарні, усміхнені, настрій поліпшився, слава Богу. Я вірю, що ще ми проведемо багато заходів, і той захід, який ми запланували на завтра, я вірю, що ми все ж таки проведемо в цьому місті, тому що місто надії, Славутич – це місто радості, Славутич – це місто життя, нового життя для багатьох. Я бачу, що багато хто сюди переїхав, багато нових людей і багато ідей. Це дуже добре, що це місто, воно живе, не зважаючи на те, що зараз ми напружені усі, всією країною. Ну, ми єднаємось, і я вірю, що Бог з нами, і Він нам допоможе. А які у вас очікування від майбутньої роботи? Очікування від майбутньої роботи в молодіжній раді в мене добрі. Добрі. Надія, вона бадьорить. Надія, я вірю, я бачу цю молодь. Мені дуже кортить, щоб ця молодь, вона мала ідеї, а місто і всі ми разом допоможемо їх реалізувати. І молодь реалізується, і місто буде в радості. Є плани, ми запланували багато заходів на цей рік. У нас вже склався план, і ми йому слідкуємо. І я вірю, що нічого нам не завадить.